струни, як будь-то якийсь, як пучок струн у руку взяв. Або знаєш, як то леска. Диви. Капець. Нічого собі. Тікай отсюда, дурочка. Чу. Ти що, вони типа дружать чи що? Угу. Так, тут, конечно, фон вообще идеальный просто. Ага. Скажу, красиво, идеальный фон. Ну, еще просто с тих разов куча осталось. Конечно, знаешь, их особо не хотять куплять.